Добрий вечір. 19 година. Мене звати Ліна Ященко. Жестовою мовою перекладає Наталя Маленко. Підбиваємо підсумки п'ятниці. І спочатку про головні теми коротко. На меморіалі між Слов'янськом та Краматорськом вшанували пам'ять 13 членів екіпажу Мі-8. У Краматорську попрощалися з командиром 1-ї окремої танкової бригади Юрієм Межаковим. Встановили намет для температурного скринінгу у Мирнограді. Те, що ми робимо сьогодні, наша мета – це в першу чергу захист медперсоналу. На меморіалі між Слов'янськом та Краматорськом вшанували пам'ять 13 членів екіпажу Мі-8, у тому числі генерал-майора Сергія Кульчицького. Біля пам'ятного знаку зі світлинами загиблих зібралися нацгвардійці, бійці батальйону Кульчицького та родичі. Подробиці далі. Вперше за 6 років бійці віддали шану побратимам, кружляючи над місцем падіння на такому ж гелікоптері Мі-8. На Донеччину, попри карантинні заборони, приїхали і родичі загиблих з Івано-Франківської області та інших регіонів. Їм надали автобус. Про останню розмову з сином згадує Петро Яков'як. Він каже, ми на зелені свята приїдемо додому. До зелених свят він вже був похоронений. Чоловік приїхав, щоб вшанувати пам'ять, покласти квіти до стели та запалити лампадку. Його старший син, який також приїхав, каже Віктор, в першу чергу думав за інших, як і в день загибелі. Це кращий його друг. І я знаю, що коли вертоліт впав, Вітя був ще живим. І перше він що спитався, а де Петро? А Петро вже був, загинув, тому що вертоліт впав на нього. А пізніше боєприпаси зірвалися і загинув мій брат Віть. На церемонії вшанування пам'яті був і військовий Іван Дацько, який у 2014 році одним із перших забирав тіла бійців та евакуював поранених. Тоді в живих було 3. От. Але, на жаль, до прибуття медика ми, на жаль, не змогли своїми знаннями і засобами, які у нас були, тобто повною відсутність засобів надання першої медичної і домедичної допомоги. Шкодуємо про це донині. За загиблими героями військові капелани провели молебень. Аліна Ященко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Нагадаю, 29 травня 2014 року після розвантаження продуктів та води на блокпосту, що розташовувався на горі Карачун, гелікоптер Мі-8 обстріляли бойовики з ПЗРК. На борту знаходилося 14 бійців, на чолі з Кульчицьким, тоді вижив лише штурман. У Краматорську попрощалися з командиром 1-ї окремої танкової бригади Юрієм Межаковим. Помер підполковник 28 травня в районі проведення операції об'єднаних сил. Деталі у сюжеті. На площі Миру Краматорська вишикувалися бійці 1-ї окремої танкової сіверської бригади. Це товариші по службі підполковника Юрія Межакова. Із рідних присутній – брат Віктор. Юрій Володимирович був душею бригади, так скажемо, з моменту, як він прийшов до неї, питався створити колектив. Хорошим наставником він був для всіх. На жаль, не всім ділився, він, скажімо так, переживав за все особисто. Видержало серце. Помер Юрій Межаков 28 травня. Того ж дня, за указом президента України, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 2-го ступеню. Йому було 38 років. Ховатимуть командира 30 травня на кладовищі його рідного міста Шпола, що на Черкащині. Там лишилися батьки, дружина та 2 дітей. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.
На 10 років за ґратами можуть ув'язнити двох жителів Волновахи, якщо доведуть їхню вину. Напередодні чоловіки з газовим пістолетом намагалися пограбувати тамтешню крамницю. Погрожували продавчині, забрали дві пляшки з пивом. За півгодини грабіжників затримали поліцейські. Я стою за прилавком, і він достає пістолет, і отак от мільком цим пістолетом, і мені говорить, зараз пальну. Ну і коли я побачила вже пістолет, то тоді я вже просто почала опускати очі, як говориться, мені, щоб не бачити, як у мене будуть вбивати. Зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі їм повідомлено про підозру. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій. У Маріуполі готуються відновити роботу дитячі садочки. Прийматимуть дітей вже з понеділка. Працюватимуть в умовах карантинних обмежень. Що зміниться в роботі дошкільних закладів, дізнавалися мої колеги. Сьогодні кімнати дитячого садочка номер 163 пусті. Вихованці на карантині. Попри це, вихователі готують групи для прийому дітей. Ми підготовили групу к прийому дітей, старалися здати умови безпечні для перебування дітей в дитячому саду. Розставили мебель, щоб соблюдалась дистанція між дітками. Столи, кровати, продезінфіцировали ігрушки, лишні ігрушки убрали, м'які, тканеві. І бумажні, ті, які не можна продезінфіцирувати. Відкриються дитсадки з понеділка. Батьки мають надати довідку від лікаря про те, що дитина здорова. До садочків не пускатимуть дітей та працівників із температурою вищою за 37,2 градуса. Прийом буде осуществляться на вулиці, а діти з батьками доходять до калитки. Там будуть розположені столи. С температурной проводится температурный скрининг бесконтактным термометром. Затем они расходятся по своим участкам. Ну и до того периода, когда по режиму они будут заходить в детское учреждение. За словами завідувачки, приміщення дезінфікуватимуть та провітрюватимуть щодві години. Аби забезпечити дитячі садки Маріуполя засобами дезінфекції та захисту, з міського бюджету виділятимуть 1,5 мільйона гривень щомісяця. Ми запускаємо 71 дитячий сад, ми запускаємо 477 груп, і в ці групи прийдуть 6 тисяч дітей. Від понеділка зміниться і дитяче меню. До звичного раціону додадуть більше фруктів та соків. Марія Грічко, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. За добу на Донеччині не виявили хворих на COVID-19. Всього в області 158 випадків. На Луганщині – 46. Скільки людей і в якій області хворіють офіційно, можете подивитися на цій карті. Найбільше нових випадків у Львівській, Чернівецькій областях і Києві. Загалом з понад 22 тисяч офіційно хворих в Україні майже 9 тисяч одужали, а померло 679 людей. На станції Сватова відновили роботу залізничні каси. У приміщенні вокзалу частину сидінь перегородили стрічками, а поблизу каси зробили розмітку. Квитки продають на один потяг з полученням Лисичанськ-Київ. 1 червня він має відправитися із Києва на Луганщину. Наступного дня – із Лисичанська у напрямку столиці. Квитків на ці дати у продажу вже немає. На друге число вже немає. А ажіотажу ніякого не було. Квитки ми продаємо на даний момент на потяг Лисичанськ-Київ. Ну, на даний момент, на 2 червня, вільних місць немає вже. А на коли квитки вже є? Ну, по повним числам. На 2 нема, на 4 вже є. Більше 2 місяців не ходили потяги. Наскільки це от важко, складно було і не дуже зручно? Дуже незручно, бо треба було срочно попасти, а це тільки-тільки вийшло. Нагадаю, за словами міністра інфраструктури Владислава Крикіля, до запуску 1 червня готові 42 потяги, згодом їх кількість можуть збільшити. Так само від понеділка запустять потяги приміського сполучення. На Донецькій залізниці таких 38.
Намет для температурного скринінгу встановили на території центральної лікарні Мирнограда. Там оглядатимуть пацієнтів та працівників перед входом до медзакладу. Намет разом з обладнанням передали представники Міжнародного комітету Червоного Хреста України. Деталі у сюжеті. Металеву конструкцію для намету збирають на вході до центральної лікарні. Через неї проходитимуть всі, хто хоче потрапити на територію хірургічного чи терапевтичного корпусів. Міжнародний Красний Хрест предоставив нам спеціальну палатку з усім обладнанням, яка призначена для температурного скринінгу всіх пацієнтів, які будуть приходити і приїжджати в нашу лікарню, також медичного персоналу, і, в общем-то, можуть проходити цей температурний скринінг і всі жителі нашого міста, всі бажаючі. Те, що ми робимо сьогодні, наша мета – це в першу чергу захист медперсоналу. Медсестер, медбратів, лікарів, які працюють в лікарнях Донецької області. На встановлення намету потрібно близько години. Тут буде 5 окремих входів. З пункту є 2 окремих виходи. Перший вихід для людей, у яких немає ніякої симптоматики грипу, немає причин вважати, що вони можуть бути хворі на коронавірус. Інший призначений для людей, у яких є симптоми або є підстави вважати, що, можливо, вони можуть бути хворі. Всередині намет розбитий на 2 секції. У цьому пункті є пластиковий екран, який допомагає захистити медперсонал, який проводить попередній скринінг пацієнтів. Тому медперсоналу немає необхідності знаходитися тут в захисних костюмах, в повному захисті, бо є ця перегородка. Цей намет – один із 6, що встановлять представники Міжнародного Червоного Хреста України на Донеччині. Такі будуть у лікарнях Авдіївки, Світлодарська, Маріуполя та Костянтинівки. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. На цьому ми на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я бажаю вам гарних вихідних. Побачимось вже у понеділок.